робот виїхав на трасу. Audi TT RS, більш відома за назвою Shelly, перший у світі роботизований автомобіль, розроблений лабораторією університету Стенфорд разом із концерном Volkswagen. Від своєї появи у 2009 році авто демонструє приголомшливі результати. Днями машина знову пройшла тести на треку Thunderhill. Після модифікацій, які вплинули на точний час спочатку гальмування та правильне проходження поворотів, авто пройшло дистанцію за 2,5 хвилини, що є дуже близьким до показників професійного пілота. Проте до завершення випробувань ще далеко. Творцям лишається вдосконалити вміння машин-робота, виходити з заносу та вчити її їздити на слизьких ділянках траси.